O życiu, które czasem do nas miłe, a czasem nie za bardzo. Людей зараз до себе, скажи, хто це? Так, я почав працювати з великою українською концертною агенцією, яка називається H2D, How to Do. Вони здебільшого роблять величезні концерти, типу, якщо з українських брати, то це Даха Браха, наприклад, або Онука. Ну і я така теж маленька, якби, рибка в цьому нашому акваріумі. І один з небагатьох українських артистів, з ким вони співпрацюють, теж на постійній основі, як такий концертний директор. І також зі мною тепер ще грають двоє музикантів. Це Саша Істраті, який сьогодні був зі мною і грав на барабанах. І Артем Брінь, він наразі в Києві залишився. Він грає на басу. Колишній бас-гітарист такої айріш-панк-групи О'Хамстерс, а тепер і мій басіст теж. Власне, ти виступаєш часто зараз в дуетах таких нібито. Виступає одна людина, потім ти. Розкажи, знаю, що будеш виступати з американцем одним наприкінці місяця. Розкажи, що ти знаєш про них взагалі. Ви за стилем, наприклад, схожі. Я насправді знаю King Dude вже навіть особисто, бо я з ним грав колись в Вроцлаві концерт. І через це тепер, коли він поїхав в черговий тур в Польщі, то мене вцепили теж туди, якби в цей тандем. Ну, класний чувак, я його дуже люблю. Він мені не тільки музично подобається, а це той випадок, коли симпатії музичні також ще плюс закріплені дуже сильними міжособистісними симпатіями. І я вважаю, що це взагалі одна з найсвітліших людей, яких я зустрічав. Ну, дуже гарна і класна людина, освічений, розумний, начитаний, з добрим серцем, насправді, з хорошою енергетикою. І образ, який побутує там довкола нього в медіа, і коли там його зображають як такого злого сатаніста, який виглядає, що ніби він там на сніданок дітей їсть. Ну, це неправда. Неправда, 100%. Дуже чекаю цих концертів і, ну, думаю, що буде класно. Власне, новий твій альбом «Golden Teeth», ти його писав майже 3 роки, але з перервами. Розкажи, чи твої очікування збулися? Одне видання писало, що ти зріс в цьому жанрі. Як ти відчуваєш? Ну, для мене це однозначно зріс, тому що я, по-перше, відійшов від того звучання, в якому раніше працював. Тобто це не є якийсь кантрі, альтернативний кантрі і фольк. Тут вже більше. Тут вже є і гранж якийсь трохи, і рок, і трошки якогось навіть хіп-хопових таких ритмів домішав туди, збільшив інструментальний арсенал теж, тому що я на цьому альбомі виконував функції кількох вокалістів, я співав 3 різними вокалами, я грав на гітарі акустичній, я грав на електрогітарі, я грав на банджо, я грав на слайд-гітарі. Ну і ще там всілякі додаткові якісь там гармошки, казу і там різні пшешкадзайки. Ну і якби це однозначний крок вгору, це однозначне, скажімо, покращення моїх скілів як музиканта. І я багато працював, щоб записати цей альбом. Вперше я працював тривалий час в студії і робив це так, що над кожним треком ми сиділи довго. І це не було так, бо попередній альбом я записував навіть не вживаючи жодного мітроному. Я просто заходив до студії. Я не кажу, що це погано, це просто інакший підхід.
І цього разу я вирішив змінити його. І насправді теж дуже велика доля в цьому альбомі є творчості Саші, тому що він, власне, змінив дуже багато аранжувань. Я приходив до нього з якимись там готовими думками в голові, грав йому пісню на гітарі, він казав: слухай, ну, 25-та пісня в ритмі... Окей, ти, звісно, ковбой, але давай ти будеш такий більш новомодний ковбой, і давай змінимо на... Ну, я казав: ого, ну, цікаво, давай спробуємо. Ну, і так от ми його записали. Навіть інтро звучить по-іншому. Розкажи, який інструмент був використаний, тому що... І які слова, бо там якісь слова були наприкінці. Так, там інтро — це колісна ліра, на якій грала, записувала її моя дружина. Це електроорган, на якому грав Саша. І слова — це такий шепіт. Це я начіптую поезію в оригіналі одного з моїх улюблених письменників — Говарда Філіпса Лавкрафта. В грудні ти плануєш презентувати, наскільки я знаю, в Києві альбом. Так. Де ще будуть в Україні концерти цього року? Наразі це Київ, Одеса і Львів. Я якби відійшов від стратегії грання всюди, де тільки можна, бо вважаю, що за останніх 5 років я зіграв дуже багато концертів. І погоджувався на там різноманітні умови, просто які навіть були мені часом невигідними, але тільки для того, щоб там поставити якусь чергову там відмітку на мапі і просто, щоб ніби не ображати людей, а приїхати до них теж зіграти. Тепер я вважаю, що, ну, якщо людина дуже хоче мене послухати, ну, то може там скочити до найближчого великого міста, де я буду грати, і послухати мене. Ну, бо я просто не в стані всюди їздити, тим паче, що мій головний музичний ринок перенісся на Захід. І, ну, і в Україні я граю якби вкрай рідко, але дуже люблю ці концерти, вони для мене всі виняткові. Дякую. Навзаєм.